Bye. ko ešte míl musia prejsť, kým ich cesty sklíhíš. Ja sa, keď majú už nohy celkom unavené. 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 I nikdy nie, i keď majú nohy. To kohout je umlčí nocík ráno, když mňa opouští. Z nich jak mi ta přání puszczą w bože Spokojno, Boże, nas od nieszczęsnej wojny. My spokrojamy, chodź Z veľkej zakarpatskej oblasti na Ukrajine, ktorá je tak ako náš zemplínsky región bohatá na svoje ľudové tradície, k nám zavítala ženská spevácka skupina Rapsódia, ktorá je známa nielen v svojej krajine, ale už aj na Slovensku. Dnes si v ich podaní vypočujete známe ukrajinské a zakarpatské piesne. Umeleckou vedúcou súboru je pani Lesia Dubenko. Ja vám želám príjemný umelecký zážitok a váš potlesk patrí ženskej speváckej skupine Rapsódia z Ukrajiny. Доброго дня, вас вітає Україна! І казали, що будуть українські пісні. І тепер ми вам презентуємо закарпатські народні пісні, які ми зараз заграємо, і вони прозвучать під назвою Закарпаття. stanak, mi hoćemo vas poveseliti i bude kan kan! Naše šikovné kucháročky, aj kuchárov, a určite im dobre padne váš veľký potlesk. Na pódium pozývam naše družstva. Družstvo z priekopy. Nešetríte si ruky. Družstvo z Jenkoviec. Ospečujem výsledky tejto súťaže, aj keď zase prezradím, že až takto po jednotlivcoch sme nevyhlasovali jednotlivé miesta, ale osvedčujem priebeh súťaže, že bola regulérna. Takže predpokladám, ešte neodchádzajte, ešte poďte ku Predpokladám, že máte víťaza. No, dlho sme zvažovali, koho vyhlásiť za víťaza, lebo pyrohy všetkých štyroch družstiev boli vynikajúce a každé družstvo sa lišilo originalitou, podávaním, týchto pyrohov, varením rozmerov, počtom a tak ďalej, že bolo veľmi, veľmi ťažko stanoviť jednotného vyťaza a preto sme sa dohodli, že výťaza ako jednotlivého vyťaza družstva nebudeme vyhlasovať. No vzhľadom na to, že sme nevyhlasili víťaza, vôbec... si myslím, že všetci sú výťazí, ako že ktorí sa zúčastnili a že im zatliskáte. No, to je veľmi mierumilovná porota. S radosťou konštatujem, že dnešný ročník súťaže vo varení a lepení pyrohov mal aj medzinárodnú účasť, ktorú získavajú naši hostia z Ukrajiny. Ďakujem. Cenu a diplom získavajú aj naši nováčikovia za prezentáciu vzťahu k zemplínu a k tradíciám. Musíme skonštatovať, že tohto ročná porota nás všetkých prekabátila. Vážení prítomní, váš veľký potlesk patrí všetkým tým, ktorí varili pyrohy 2011. لا ح؟ Вода студененька, а я молоденька, одна ся в ломити, одна ся жаль місяця в Мене люблять хлебіні, бомбайна річічка, Через тих хлебінів мене мамка била, а я мамці казала, бився не журила. Через такими дурнями Сподобалося приймати участь у цьому конкурсі. Ми нам здається, що ми більш-менш показали себе було смачно, так що наші вареники сподобалися. Ми величезне задоволення отримали від вражень людей на наші вареники. Так що нам дуже сподобалося. Ми би хотіли на другий рік так само прийняти участь в цьому конкурсі. Ми підготуємося ще краще обдумаємо, як оформити наш стіл, щоб він був найкращий. Ну досить такі польові умови, да, але Я думаю, що ми справилися. Люди підходили. Пробували, казали, що найкраще їм сподобалися із вишнями, бо це український рецепт. Я взяла вареники. від своєї свікрухи із Полтави. То... І я від своєї тітки. Так вона саме на Волині вона жила, і в неї вареники з вишнями вони завжди робили. Так що ми принесли свої українські вишні, ми з ними зробили вареники. Співалося дуже добре, чесно кажучи, ми були в тіньку, в тіньку, грали знаєте. Взагалі, ми дуже багато виступаємо за кордоном і взагалі на відкритих майданчиках, і сонце нам не світило, і ми могли відкрити всі свої емоції музичні. і Виступалося дуже гарно, бо ще й публіка була. Дуже-дуже гарно сприймали. Так, наші сокачки, наші кухарки, дівчата, які погодилися зробити вареники. От дуже відповідально поставилися до цієї роботи, і настільки гарні вийшли у них вареники, що я поки дійшла, поки ми виступали, я просто навіть не встигла попробувати, тому що це змили в один момент. І, і, ну я чула відгуки слов друзів наших словаків, українців, що вони були дуже смачні. Я бачила це, можу я собі можу просто уявити, які вони були дійсно, вони гарно виглядали дуже. думаю, що, думаю, що справді вони були дуже смачні.